Добрий вечір, тема дня на Суспільному. Обласне комунальне підприємство «Дніпро-Кіровоград» у 2019 році має намір підвищити тарифи на водопостачання і водовідведення. Про це повідомляє прес-служба підприємства. Діючий тариф має зрости на 50%. Таким чином, у 2019 році тариф планують підняти до 30 гривень 30 копійок за 1 кубометр. Кубометр води і стоків з ПДВ. Це приємно, але без рахування обслуговування внутрішньобудинкових мереж це не дуже приємно. Але про всі ці нюанси, про ціноутворення, про тарифи на водопостачання та водовідведення вже у 2019 році ми говоримо із Романом Іликом, генеральним директором обласного комунального виробничого підприємства «Дніпро-Кіровоград». Добрий вечір. Добрий вечір. Чи не зарано ви почали ці рухи по ймовірному поки що підвищенню тарифу з 1 січня 2019 року? Дмитре, насправді ми їх почали не зарано, тому що так вимагає діюче законодавство України. Якщо в 2017 році, відповідно до постанови Національної комісії про формування тарифів, ліцензіатом якої ми є, водоканали подавали розрахунки до 1 серпня на розгляд Національної комісії, на даний момент Національна комісія внесла зміни у свою постанову і відповідно до постанови Національної комісії, що здійснює регулювання ринку енергетики та комунальних послуг, про тарифоутворення на водопостачання і водовідведення, всі ліцензіати Національної комісії здають тарифи до першого розрахунки тарифів, прогнозовані на наступний рік, до 1 червня поточного року. Можна припускати наступну ситуацію, що за нинішніх часів, які дуже швидко плинні і в плані вартості електрики там і інших складових тарифів, ви будете перераховувати цей тариф вже, наприклад, там у листопаді місяці? Це навіть не можна, а 90%, що так воно і буде. Яка логіка тоді подавати розрахунки на 1 червня? Логіка в тому, що Національна комісія хоче мати час для більш детального та скрупульозного вивчення поданих нами матеріалів. Сама постанова передбачає дуже багато підтверджуючих документів, і насправді ми передали до Національної комісії близько 4 майже 4 повних сегрегатора документів з розрахунками і підтверджуючими документами. Ми розуміємо, що є інфляція, і саме цим ми й пояснюємо, що життя продовжується, ціни ростуть, як ви кажете, і на електроенергію, і на пальне, і навіть на хліб, на молоко ми ходимо в магазин, бачимо, потрошки вони піднімаються. І Нацкомісія це розуміє, але провівши загальну перевірку, провівши як мінімум в натуральних показниках матеріали, які ми подали, Національній комісії буде потім набагато простіше скоригувати, відштовхуючись від своїх постанов про вартість електроенергії, чи відштовхуючись від того, як помінялась ціна газу. До речі, ми в тариф закладали газ ще по 7 гривень, а ми бачимо, що вже зараз йдуть розмови про те, що він буде понад 10 гривень. Чи, можливо, поміняється вартість, мінімальна заробітна плата, яку держава встановить на 2019 рік. Це можна буде Національній комісії вже в ручному режимі скоригувати. НКРЕ отримало не лише від вас ці розрахунки. Чи володієте інформацією, що ваші колеги по інших регіонах, ймовірно, будемо зосереджуватись на обласних центрах, вони теж подали? Я не можу сказати 100%, але я думаю, що 90% ліцензіатів документи здали. Ті самі причини, як і у вас, підвищення тарифу? Причини у всіх комунальних підприємств про підвищення тарифу однакові. Це приріст мінімальної заробітної плати, яку декларує держава. Це приріст вартості електричної енергії, яку ми бачимо, кожний рік вона все одно дорожчує. Це приріст вартості реагентів, з яких ми, які ми використовуємо при очистці води. А реагенти якось так стало в цьому році, проросли дуже шалено. Слухайте, ми повідомлені писали 80%. 86%. Одне з питань, просто ви трошки наперед забігли. Вартість реагентів зросла на 86%? Так. Як це логічно можна пояснити? Це вільний ринок. Є таке поняття, як кон'юнктура ринку, світові ціни на ті ж самі складові, з яких виготовляються реагенти. Ну, принаймні, так пояснюють нам поставщики реагентів. Це хлорка, якась монопольна складова тут присутня, що ви залежні? Ну, не можна сказати, що це один монополіст, але насправді не так багато заводів в Україні виготовляють реагенти. Той самий коагулянт, рідкий хлор. Я чомусь думав, що їх виготовляють за кордоном, але тим не менше за кордоном також є, але за кордоном вони ще дорожчі виходять. Тому що за кордоном їх треба привезти, розмитнити, накрутити ПДВ і ще й довести з Європи до Дніпро-Кіровоград.
Це теж відстань транспортні послуги. Хотілося б зрозуміти, це вже наше недопрацювання. Хотілося б почути, чому українські виробники підвищили вартість своєї продукції на такі цифри 86%. Добре, для глядачів нагадаю вам, що ми сьогодні з директором водогону Дніпром Кіровоград Романом Ілоком обговорюємо майже 100% ймовірність підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення з 1 січня 2019 року на 50%. Ви все правильно сказали? Дмитре, ви сказали все правильно, тільки ви не додали, що ми в таблиці ще ж показали підвищення на 22%. Насправді ми станом на сьогодні працюємо на тарифі ще 2017 року. Залишилось 3 чи 4, ну, не можу точно стверджувати, або 3, або 4 ліцензіата Національної комісії, які не вспіли до прийняття рішення про встановлення тарифу на 2018 рік, до того моменту, як припинила свою діяльність попередні члени Національної комісії. І з 20 березня 2018 року Національна комісія не працювала, проводився конкурс по прийняттю нових членів. В травні місяці конкурс завершився, президент визначився, і зараз є 5 нових членів Національної комісії. І ми надіємося, що вони нам все-таки встановлять тариф 2018 року, щоб ми не працювали у 2018 році збитково. Тобто, ймовірно, ми його обговорювали ще в 2017 році, прогноз тарифу на 2018 рік. Він передбачає підвищення до діючого тарифу близько 25%. І якщо ми говоримо про приріст тарифів 2019 року до 2018 року, то ми отримуємо не 54%, а 22%. Ну, можна це подати під соусом соціальної акції для населення поетапного підвищення тарифів. Ми не говоримо про соціалку. Ну, тобто не одразу ми на 50. Про чисту економіку. Тобто. На 25 і потім ще на 25. Так. Але загалом 50%. Давайте подивимось на цифри, адже візуально вони тоді добре запам'ятовуються. Отже, якщо цього року один метр кубічний централізованого водопостачання коштує 10 гривень 65 копійок, то у 2019 році, за розрахунками, централізоване водопостачання коштуватиме 16 гривень 40 копійок. Тепер водовідведення. Водовідведення у нас сьогодні 9,54 і буде коштувати 13,87. В результаті сукупно маємо наступну цифру. У 2019 році тариф планується підняти до 30 гривень 30 копійок за метр кубічний води і стоків з ПДВ, як я вже сказав, без рахування обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Водопостачання 54% підвищення, водовідведення 45% підвищення. А чому різні цифри? Від чого це залежить? Тому що тарифи рахуються окремо. І витрати несуться різні. Якщо на водопостачання в нас є такі витрати, як очистка води в Світловодську, витрати на реагенти, витрати на транспортування від Світловодська до Олександрії, Знам'янки, Кропивницького, то водовідведення в нас є локальні очисні споруди в Світловодську свої, в Олександрії свої, в Знам'янці свої, в Кропивницькому свої. Відповідно, різна чисельність персоналу, різні витрати, різні складові витрат. Відповідно, ми маємо різні тарифи. Відповідно, відшкодували тарифи, відшкодовують на, вам на водопостачання якраз на водопостачання, якраз на водопостачання є, використовуються дорогі реагенти, які дуже сильно подорожчали, і плюс більша кількість електричної енергії, яка також подорожчала значно. Тому приріст по водопостачанню получається відсоток більший, ніж приріст по водовідведенню. Водовідведення. Ви чинним тарифом у першому кварталі 2018 року покриваєте 99,3% своїх витрат. Тим не менше, підвищення загальне до 2019 року складатиме 45%. Тому що в першому кварталі цього року ми працювали на мінімальній заробітній, на розраховані зарплати наші були відповідно до мінімальної заробітної плати 2017 року. З грудня 2017 року запрацювали нові галузеві угоди про порядок оплати праці працівників водопостачання та водовідведення. І в 2018 році заробітна плата працівників має приріст до 2017-го близько 23%. Тому перший квартал ми говоримо про те, що було відшкодування 99,9% по тарифу водовідведення. В другому півріччі ми прогнозуємо, якщо не буде прийнятий тариф 2018 року, відшкодування по тарифу водовідведення близько 90%.
І ми розуміємо, що ми закладаємо в тарифи 2019 року приріст прогнозованої мінімальної заробітної плати та приріст тих же самих реагентів, електроенергії та інших складових тарифів. На сайті водогону Дніпро-Кіровоград, зокрема, зазначається, що перегляд на послуги зумовлений ще і зменшенням обсягів реалізації по водопостачанню на 2,4% і водовідведення 4,6%. Тобто, ви тепер користуєтесь логікою постачальників газу, ні, тепла. Вони говорять, у нас менша кількість абонентів, відповідно, вартість гігакалорії зростає. Ви говорите про те, що менше стали постачати води, і тому зростає тариф. Дмитре, це не логіка поставщиків тепла, це стандартна класична економіка, це так говорить законодавство. Тариф розраховується простим методом. Беруться всі витрати, планові витрати, які передбачається понести підприємство в наступному році, і діляться вони на планові витрати реалізації. Тоді ми отримуємо тариф. Розуміючи, що люди економлять, ми розуміємо, що якщо ми в цьому році взяли на 2,4%, в минулому році реалізація впала на 2,4%, то відповідно і в наступному році вона приблизно настільки ж і впаде. Але так, хочу сказати, так, що ми захищаємо так, в Нацкомісії не тільки планові витрати, а й планову реалізацію. І також ми доводимо динамікою, статистикою, показниками приладів обліку, яку ми прогнозуємо реалізацію в наступному році. Добре, по-іншому запитаю. Люди менше стали споживати води, відповідно, менше платити вам. Це зменшення... А витрати підприємства не зменшились. Насосам потрібно працювати, людям потрібно ходити на роботу, екскаваторщику потрібно копати аварії, слюсарю їх ремонтувати, економісту рахувати економіку. Власні втрати підприємства, які не обліковуються, втрати води до крану абонента, вони принаймні тут теж зменшуються чи ні? Звичайно, вони зменшуються. Я похвалюсь, Дмитре. Похвалю себе і всіх працівників нашого підприємства. Якщо ви пам'ятаєте, на всіх передачах ми говорили про понаднормативні втрати. 40%. В першому кварталі 2018 року ОКВП Дніпро-Кіровоград по втратах питної води війшло в норматив. До 30%. До 30%. А в грошах це скільки? Тобто ми можемо економити настільки багато, що... Тоді не доведеться економити або людям, або не доведеться піднімати тарифи аж на 50%. Ну, тобто зменшити виробничі втрати. Дмитре, якщо ми візьмемо, порівняємо тариф 2019 року з тарифом 2012 року, то ми отримуємо не 50, а 400%. Тобто я до чого веду, що я пропоную все-таки порівнювати рік до року, а не брати збитковий тариф і його порівнювати з прогнозованим тарифом, який... Також невідомо, який буде прийнятий. Для цього є національний регулятор, який його перевірить і встановлювати. Ще серед причин зазначено також збільшення амортизаційних відрахувань в централізованому водопостачанні на 37%. Що це означає, іншими словами? Вам дорожче обходиться? Амортизація – це ж ті кошти, які підприємство нараховує і відраховує з основних засобів, які були введені в експлуатацію. Дніпро-Кіровоград працює з 73-го року, і практично 60% основних засобів замортизовано повністю, а 40% практично замортизовані. І вся наша балансова вартість ОКВП Дніпро-Кіровоград складає трошки більше 200 мільйонів гривень. Небагато. Дуже небагато для такого величезного підприємства. Для простого порівняння, щоб поміняти один тільки водовод від Світловодська до Кропивницького, необхідно 120 мільйонів доларів. Угу. А вам не здається, що за таких умов вам немає сенсу? Я тепер доведу, так, чому приросла амортизація. Угу. Ми зараз йдемо учасниками кредиту Світового банку, і ми придбали вже автотранспорт, який було поставлено на баланс. Ми придбали техніку, лабораторне обладнання, яке було поставлено на баланс. Ми ведемо інші роботи, які також будуть ставитись на баланс, вводитися в експлуатацію об'єкти. І відповідно, на них також буде бухгалтерія нараховувати амортизацію, що в свою чергу буде вести до її приросту.
За таких умов підприємству не має сенсу оновлювати засоби виробництва, адже можна говорити про збільшення амортизаційних відрахувань на те, що є. Стоїть питання, з якого боку ми стоїмо барикад. Якщо ми стоїмо з боку барикад, щоб не підвищувався тариф, так, десь так. Але ми повинні розуміти, що амортизаційні відрахування, відповідно до бухгалтерського обліку та законодавства, це єдина складова в коштах підприємства, за рахунок якої вона якраз повинна робити реконструкцію, оновлення і покращення основних засобів з метою дотримання економічних ефектів, які будуть йти на зменшення споживання тої ж електроенергії, зменшення чисельності персоналу і всього решта. Чому в нас такий високий тариф, всі завжди питають. Є кілька чинників, які впливають на тариф основних в місті Кропивницькому. Перший чинник – це місто стоїть не на воді. Якщо ми візьмемо Черкаси, Вінницю, інші населені пункти, у них водозабір і водоочистка прямо під містом знаходиться. Це складова на транспортування 120 кілометрами. Другий чинник – місто користується поверхневим водозабором. Якщо ми порівняємо нас, наприклад, з тим же самим Сумами або з Львовом, в нас є витрати на очистку поверхневої води, які є значно більші, ніж витрати на просто хлорування води зі свердловин. І третя складова – населений пункт не є великим. Якщо ми нас порівняємо з Києвом, Львовом, Дніпром, Одесою, в нас є маленька чисельність населення, відповідно, в нас склались такі чинники, як поверхневий водозабір, довге плече транспортування і невелика кількість абонентів, що не дає нам можливість збільшити реалізацію. А чим менша реалізація, тим, відповідно, получається дорожчий тариф, тому що витрати поділені на реалізацію, отримується тариф. Окей. Давайте подивимось на структуру тарифу на водопостачання. Сайт Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг НКРЕ. Ось цей тариф. І знаєте, що тут цікаве? Тут, власне, все традиційно. Оплата праці, електроенергія і прибуток. Немає прибутку КВП «Дніпрокілограф». 1,3%. Ви взяли інформацію не з того. На травень 2018 року. Не може такого бути. Це помилка. Протягом останніх кількох років всі матеріали, які Дніпрокіровоград подавала в Національну комісію, з нульовою рентабельністю. Тобто прибутку ноль. Ви чесні самі з собою, коли закладаєте нуль прибутку, принаймні 0,1? Ми розуміємо, що якщо ми закладемо хоча б 1% прибутку, то до 30 гривень 1% – це буде 30 копійок. Так. І ми розуміємо, що ми і так маємо досить високі тарифи, тому ми говоримо про те, що нам не потрібно прибутку, нам потрібно хоча б ретабельний. Роман Ігорович, коли з 20 гривень умовно тариф за півроку складатиме 30, то, ймовірно, було б правильно закласти прибуток для того, щоб оновити водогін Дніпро-Кіровоград згодом. Я не знаю, що зробити. То чому ні? Тобто, я не розумію, чому навіть кілька копійок справді? Я ж кажу, проблематика в тому, що ми працюємо останні 20 років, Дніпро-Кіровоград працює збитково. Навіть якщо ми говорити про те, що тариф 2017 року був економічно обґрунтованим в 2017 року, потрібно пам'ятати, що він вступив в дію не з 1 січня 2017 року, а тільки з липня 2017 року півроку підприємство працювало збитково. Хто покриває збитки? Частково збитки покрили дотацією обласна рада. Тому що підприємство обласне. Якщо говорити про тариф 2018 року, то сьогодні ми маємо 19 червня 2018 року, а ми працюємо з тарифом, який був економічно обґрунтований в 2017 році. Тобто станом на сьогодні вже практично півроку буде через кілька днів, як ми працюємо також на збитковому тарифі. От знаєте, що, мабуть, будь-якому абоненту, якого ми запитаємо, а це всі, мабуть, що мешканці області, людям то байдуже, що півроку підприємство не працює у збиток. Їм цікаво, чому 50% і що буде з цією конкретною... Я ж хочу пояснити вам і людям, що якби я, наприклад, був приватним підприємцем, який виготовляє табуретки, я б міг працювати, працівники мої працювали в день, я б приходив, працював вночі, робив табуреток більше. Якщо ти робиш табуреток більше, в них собівартість виходить дешевша. Якщо в них виходить собівартість дешевша, ти їх можеш тоді продавати більшу кількість. І відповідно ти складаєш оцей дисбаланс кривої собівартості і споживчого попиту. В нашому варіанті нема такого розуміння, як споживчий попит.
Технологічно ми можемо закачати в місто Кропивницький 120 тисяч метрів кубічних на добу, тільки ніхто ж їх не візьме. Вона просто витече, тому що люди візьмуть рівно стільки, скільки їм потрібно. Зменшити ціну буде споживати. А місто Кропивницький, не говорячи про інші міста, інші теж є спад споживання. Місто Кропивницький навіть не за останні 25 років, а якщо ми візьмемо динаміку останніх 5 років, кожний рік бере менше, менше і менше. Якщо в 2011 році більше лічильників, місто Кропивницький брало понад 60 тисяч метрів кубічних на добу, то станом на сьогодні місто Кропивницький бере в добу 43-45 тисяч метрів кубічних. З іншого боку, можна так, ми зменшили, так? І при цьому всьому ми ще й зменшуємо втрати нашої води, що є досить суттєво. Чи не останнє питання? Виявляється, що пропозиції та зауваження до нових тарифів, які ось прогнозуються, можливо, перший етап буде восени, а фактично з 1 січня 2019 року нові тарифи? Ну, восени не можуть бути ніяк. Рідко. Ви казали на початку програми, що ймовірно підвищиться. Ймовірно, ми говоримо про тариф 2018 року. Ну, так. Добре, давайте, щоб не плутати громадян, говорити про 1 січня 2019 року і підвищення до 30 гривень сумарний тариф на водопостачання і відведення. Так ось, пропозиції та зауваження приймались до 13 червня 2018 року. Це один момент. А другий момент, що 15 червня о 14-й годині відбулось відкрите обговорення необхідності встановлення тарифів і так далі, і тому подібне. Була зустріч? Хто прийшов і про що говорили? Була зустріч. Я розумію, про що говорили. Прийшла громадськість, так. Прийшли представники громадських організацій. Ми озвучували проблематику. Громадські організації озвучували, що не можна піднімати тарифи, тому що вони вважають, що це неправильно. Ми проводили роз'яснювальну роботу, що такі реалії життя, така економіка. Висновок в державі і в нашого підприємства. Висновок, зустріч відбулась. А просто сторони обмінялися, говорить, сторони обмінялися думками, так. А який сенс тоді в цих зустрічах, коли є НКРЕ, коли є вимога НКРЕ, щоб тарифи були відповідні? Дивіться, ми ж все одно повинні вести роз'яснювальну роботу серед населення про проблематику підприємства, про проблематику тарифоутворення. І те ж саме НКРЕ, воно хоч і є національним регулятором, воно все одно себе позиціонує як орган державний, який співпрацює як з місцевими органами влади, так і з населенням, і зі споживачами. Те ж саме НКРЕ розробило досить багато роліків, програм, брошур про проблематику в енергетиці, проблематику в газовому господарстві, проблематику в системі водопостачання, водовідведення та в системі постачання тепла. І воно якраз і зробило ці громадські обговорення для того, щоб кожний споживач, який незадоволений підвищенням тарифів, міг прийти і сказати в обличчя. З іншого боку, кожний споживач має можливість ознайомитись з оприлюдненими нашими матеріалами, прийти і задати запитання. А скажіть, будь ласка, чому у вас, і, до речі, одне з таких запитань було, а чому у вас заробітна плата на водопостачання 100 мільйонів гривень на рік? На водовідведення 75 мільйонів гривень на рік. Логічно. І один з учасників обговорень поділив це на 12 місяців, поділив на нашу середню чисельність, зробив запит, отримав інформацію. Скільки вийшло? Отримав 10 тисяч гривень в місяць, середню заробітну плату. Ну і? Каже, чому так багато? Ну, з одного боку, ніби багато, правильно? Тому що сьогодні в нас середня заробітна плата в травні була 5700 гривень в місяць. Ми виконали галузеву угоду, в червні трошки припідняли зарплату і прогнозуємо, що в нас середня заробітна плата червень-липень буде порядка 6,5 тисяч гривень. Так, і 10 чи 6,5? Так, ми йому пояснили, що з цих 10 тисяч гривень ще необхідно відняти 20% нарахування, тому що це заробітна плата брудними. І ми виходимо, прогнозована заробітна плата середня працівників Дніпро-Кіровоград у 2019 році 7,5 тисяч гривень. Роман, чи багато останнє це? Питання, дякую. Я не думаю. Останнє питання. Чи прогнозуєте ви зростання кількості субсидіантів, які були вашими абонентами, але з підвищенням тарифів вони знову повернуться до отримання субсидій, якщо такими не були? Дмитро, якщо ви візьмете складову навантаження, я так само є абонентом, я плачу електроенергію, тепло, газ, інтернет в тому числі і все решта, то ви побачите, що послуги водопостачання ніяк не перевищують 100 гривень чи 150 гривень вартість інтернету.
і на порядок є нижчими, ніж опалення, газопостачання і електроенергії. Дякую вам. Ось такі реалії були і такі плани очікуємо від Дніпро-Кіровоград вже з 1 січня 2019 року. Нагадую, мова йде про 50% підвищення тарифів на воду та водовідведення. Це була тема дня. Дякую, що дивились. Хай щастить. Дякую вам.